Роман Кульчицький їде на електробайку. Каже, таким транспортом можна проїхати приблизно 100 кілометрів на одному заряді. Якщо погода так, як сьогодні, сонячна і тепла, то переваги колосальні, тому що і в заторах не стоїш, ну і палива не потрібно. І там зарядити його коштує буквально 10 гривень. На 100 кілометрів, то це не є дорого. Електробайк добре підходить для бездоріжжя. Він розганяється до 90 кілометрів за годину, розповідає Роман. З початку повномасштабної війни такий транспорт роблять для військових. Тут у нас наша майстерня, і це основна дільниця, де збираються електробайки. Даний байк збирається на основних компонентах. Це акумулятор, контролер і двигун. Акумулятор у нас ємністю 3,6 кВт-години. Двигун в номінальній потужності 3 кВт і в піку максимально розвиває 8 кВт. Це 90 км на годину він їде. Електробайки компанія виготовляє приблизно 10 років, каже Роман. За цей час розробили 4 моделі. Для військових найкраще підходить ось ця. Конкретно ці моделі, що ви зараз бачите, це самі, скажімо так, потужні. І вони універсальне призначення. Як можуть їхати і по асфальту, чи по бездоріжжю, як тут заманеться. В даній конфігурації вони пристосовані для бездоріжжя, бо тут є покришки агресивні і так далі. Чим зараз електробайки стали, ну, там, скажімо так, на даний момент популярні, бо тому що немає палива в Україні, і електроенергія є, тому всі дуже зараз користуються попитом. Тут виготовляють і акумулятори для електробайків. Електрик Ігор Горальний показує один із них. З номінальною напругою 72 вольти і з ємністю 45 ампер-годин. Тут набор елементів 1850, трошки складна форма, бо вона частково повторює форму рами. Раніше були трошки інші елементи, це такі призматичні. Але в зв'язку з ситуацією в Україні вони закінчилися і прийшлося переформуватися на трошки інакше. Щоб повністю зарядити акумулятор, потрібно приблизно 5 годин, розповідає Роман Кульчицький. За тиждень майстри можуть зібрати 5 електробайків. Якщо порівняти з мотоциклом, тут практично нічого не потрібно обслуговувати, крім того, що змащувати там рухомі деталі, це такі як підшипники в двигуні і все. І обслуговувати підвіску там певний кілометраж, там раз на, наприклад, 10 тисяч кілометрів. Соломія Строз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.